Зазвичай я критично ставлюся до всього, що повідомляють у ЗМІ, особливо коли новини нагадують апокаліпсис. До паніки навколо коронавірусу спочатку також ставилися скептично, допоки у хід не пішло каміння, а сам вірус не підібрався впритул до України. Власне, про це ми сьогодні і поговоримо, про хворобу, яка дедалі вище підіймає температуру у суспільстві. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, чи готова Україна до коронавірусу? Медично, МОЗ, лікарні, аптеки та емоційно. Погодьтеся, мало сенсу у карантині, якщо при перших симптомах тебе вже закидали камінням сусіди. Отже, як вберегти себе та своє здоров'я, сьогодні говоримо із нашими гостями. І перше питання, яке я вам поставлю, на нього треба буде відповісти коротко, але аргументовано, ми сформулювали так. На що у ситуації із коронавірусом покладаєтесь особисто ви? На фарт? Що нас це просто омине, чи на систему охорони здоров'я, яка зможе нас захистити. І, пані Олено, я хотіла почати саме з вас. Я сподіваюся, що нас це омине, це перше, але я довіряю системі охорони здоров'я, бо я там працюю. Добре, Олено, ви як журналіст, на що покладаєтеся більше? На себе, на свій імунітет, ну, тобто, напевно, на фарт таки. Угу. Спасибі. Антоне, ви? Мабуть, на все разом, і в тому числі на певні рекомендації, які ми знаємо, що потрібно робити для того, щоб зменшити свої ризики захворіти. Тобто все-таки системі охорони здоров'я наші ви довіряєте? Так, в першу чергу. Добре. І скажіть, будь ласка, Галино, вашу думку? Я теж на систему охорони здоров'я. Навіть якщо будуть траплятися такі випадки, ми зможемо врятувати наших мешканців нашої країни. Приємно, що паніки у нас у студії сьогодні не буде. І все ж приведу останні дані. Зараз ми можемо бачити на екрані найсвіжіші власне дані про поширення коронавірусу. Цю карту створили в університеті Джона Хопкінса, і інформація постійно оновлюється. Бачимо, скільки людей інфіковано – 83 391. Скільки померли – 2858. Та скільки одужали – 36 576. А так Також, власне, на цій карті ми можемо спостерігати, у яких країнах вірус вже зафіксовано. І зараз переходимо до обговорення. Я знаю, що ви, пані Олено, буквально тільки що повернулися із наради, темою якої також була коронавірус. Розкажіть, будь ласка, що там обговорювали і, власне, наскільки ми, зокрема, наша область, готові до цієї небезпеки? Обговорювалось саме це питання, готовність системи охорони здоров'я Кіровоградської області до прийому хворих на коронавірусну інфекцію і чого, що в нас є, чого в нас не вистачає, що нам потрібно зробити для того, щоб ми були повністю готові. Це по-перше. По-друге... Чого не вистачає? Ви так сказали, і мені, як людині, яка проживає у цьому місті, одразу стало цікаво, а чого не вистачає? Де, в чому ми ще не готові? Тому що, ну от, зважаючи на інформацію, яка з'являється у ЗМІ, начебто дуже багато заходів відбувається, навчання проводяться. Я так розумію, що і на базі обласної лікарні, і на базі центральної міської лікарні проходили практичні заняття, ми їх бачили. То це цього достатньо чи ні? Занять недостатньо, для звичайно. Підготовки. Для підготовки. Для підготовки достатньо фахівців, які будуть там працювати. Але цих фахівців, які будуть там працювати, потрібно захистити. Тому є певні розрахунки захисту, я маю на увазі захисного одягу, захисних засобів, індивідуального захисту кожної людини, особливо працівників і пацієнтів від цього захворювання. І, на жаль, в разі виявлення поодиноких випадків захворювання ми забезпечені. Якщо буде кількість їх високою, в повній мірі ми не забезпечені. І ніхто цього не скриває. Тому Міністерство охорони здоров'я майже щодня надсилає нам
Міністерства охорони здоров'я разом із Центром громадського здоров'я майже щодня надсилає нам листи, в яких вони запитують, чого нам ще, що нам ще потрібно, ми дозаказуємо. І сьогодні вночі, наприклад, був транспорт, який забирав із Києва апаратуру, забирав із Києва захисні ці, але ну, цього теж не досить. Нам потрібно ще, ми пишемо далі, що нам треба ще, вони нам відсилають, знаходять, відсилають і так далі. Ви розумієте, що зараз вся Україна шукає одне те й саме, так? Бо всім потрібні захисні костюми, всім потрібні маски, всім потрібні, ну, все одне те саме. Я правильно вас зрозуміла, що, в принципі, ми забезпечені? На поодинокі випадки ми повністю забезпечені. Люди, які повинні надавати медичну допомогу тим, хто захворів або підлягає випадку, як підозрілий випадок, вони всі пройшли заняття, вони знають, як себе поводити, як захистити себе і що робити з цією людиною. Тобто в цьому випадку ми готові. Можна мені питання? Так, звісно, можна, але я попрошу, я бачу перед вами брошуру, на яку ви постійно відволікаєтеся. Можна мені? Я так розумію, ви все рівно для обговорення нам принесли. Вона перед очима лежить. Це рекомендації для населення. Ми ще повернемося до цього, зробимо практичні поради для наших глядачів. Олена, зараз я хотіла питання. Запитатися, чи, ну, я розумію, що там мова йде про костюми захисту, маски, це одне. А тест-системи у нас є? Для визначення, так. Так, звичайно. Пані, яка сидить напроти мене, вона вам пані про Галина. Це розповість. Але я коротко скажу одне. Вчора прозвучала така інформація, навіть вона пройшла повз мене, а вже мені вона дісталася від журналістів. Тобто цього не повинно було бути, але так сталося в цій країні і в цьому місці. Тобто я знала про те, що в нас є хлопчик з підозрою на коронавірус, вже від журналістів, а не від тих людей, від кого я повинна була це взнати. Наші журналісти телефонували, якраз питалися. Ну, бачите, як чудово. Ось, і ще хочу вам сказати, що впродовж години стало відомо, що в цієї дитини немає коронавірусної інфекції. Впродовж 5 годин ще була проведена полімеразна цепна реакція. І до кінця дня ми вже знали, що в Кіровоградській області, як і в Україні в цілому, немає випадків з підозрою на коронавірусну інфекцію. Але ми сьогодні вранці, наші журналісти зв'язувалися з центральною міською лікарнею, запитували з приводу результатів аналізів дитини цієї, і нам сказали, що вони будуть завтра-післязавтра. Я не хочу коментувати. Тому що я думаю, що пані Галина централізовано розповість. Надійшли до міста Києва, і вони використовуються тільки на ті випадки, які вже підозрілі або повернулися з Китайської Народної Республіки. Для, ви знаєте, в нових Санжарах вже були обстежені, особи маємо результати, що всі негативні. Для цієї дитини, по-перше, буде вже проведено дослідження лабораторним центром, це на грип та інші збудники і респіраторних інфекцій. Якщо потрібно буде підтвердження ідентифікувати коронавірус, то, скоріш за все, це буде відправлено до міста Києва. Ні, підтвердженню підлягають випадки, які в лабораторний центр Кіровоградської області вважає позитивними. В цьому випадку тести були негативні. Тобто, ну, цей випадок підтвердженню не підлягає. Тобто ми можемо видихнути спокійно. Ви можете видихнути спокійно. Окей. Сьогодні на цій нараді, на якій з якої я саме прийшла, було чітко сказано, що в Кіровоградській області і в Україні в цілому ще немає жодного випадку коронавірусу. Слава Богу, що немає поки потреби, щоб забезпечити тест-системи всі адмінтертериторії нашої країни. Окей. Як буде така потреба, я думаю, Центр громадського здоров'я, Міністерство охорони здоров'я це зробить, забезпечить, тому що вже надходять ці тест-системи, і вже не в 30 кількості, обстежено набагато більше осіб. Ця можливість є. Я кажу, слава Богу, що немає. У нас ще не підтвердилось, але чому тоді про це не сказати одразу? Ну, тобто, чого ж? Ну, хоча б або сьогодні вранці, чи нам сьогодні мова вранці. Мова про інформацію, да. Інформованість населення. Тобто, чому не дивіться, ця інформація... Комунікацію ви маєте так, на увазі. Тобто, тому ця інформація є у вас. Остаточний результат.
А що значить остаточний результат? Ну, тобто, якщо вже є, то а який ще може бути остаточний? Поясніть. Дивіться, алгоритм дії – це алгоритм дії для населення, так? Є алгоритм дії для лікаря, є алгоритм дії для епідеміолога. Всі вони затверджені, ми всі діємо за цими алгоритмами для того, щоб не було якоїсь паніки і все було так, як воно повинно бути. Чому вам не відповіли в першій лікарні, а вони дійсно не мають на паперових носіях, тобто бумаг з печатками, штампами, про те, що були проведені такі-то дослідження, і ваша дитина здорова, в неї цих проблем немає. Тому вони вам офіційно дати таку інформацію не можуть. Але ми спілкувалися із начальниками центру державної установи лабораторний центр Надії Оперчук, і вона вже точно на засіданні сказала, що їх немає. Вони отримають їх, вони отримають їх на час пізніше, але вони їх отримують, ці результати. Це по-перше. По-друге, що ми виключаємо? Перше, ми виключаємо в дитини, яка повернулася, коронавірус. Коронавірус виключили впродовж години. Далі проводиться полімеразна цепна реакція на грип. Це 5-7 годин. Десь о пів на 11 стало відомо, вчорашнього дня, що немає в неї ні грипу А, ні грипу Б. Далі проводяться тест системи БА або ЕФА дослідження вже на інші парагрип, аденовірус, риносенситіальна інфекція, тобто ще десяток інфекцій, які можуть бути в цієї людини вже на території України, якими хворіємо ми всі. Стосовно комунікації, ми ще сьогодні говоритимемо, тому що я от, як медійник, скажу, що до цього справді є величезне питання. Але зараз я хотіла б долучити до нашої розмови Антона, який би з точки зору психології сказав, як у цій ситуації зорієнтуватися, скажімо, тому що є певна недовіра до влади, від нас щось приховують. А це лякає сильніше, аніж ймовірний коронавірус, тому що він підвищує не тільки температуру при перших симптомах, але й градус суспільства цього накалу. То як себе поводити і суспільству самому, і владі, аби не виникало умовного випадку, як в Санжарах було? Я, власне, хотів би повернутися до питання, чи варто дихати спокійно. На мій погляд, взагалі завжди варто дихати спокійно, бо якщо ми панікуємо, нікому від того користі нема. Що таке паніка? Паніка – це максимальний вияв тривоги. Якщо ми знаємо, що тривога може бути корисною або некорисною, бо якщо вона корисна, вона нас спрямовує до якихось конкретних дій, то паніка зазвичай виключає повністю раціональне мислення, і ми робимо щось, що не приносить користі ані нам, ані нашим близьким, ані суспільству в цілому. То в першу чергу варто розуміти, що є проблеми, які є нагальні і сучасні, і з якими ми стикаємось щодня, в тому числі проблеми з здоров'ям, і, наприклад, той самий грип, він знаходиться набагато ближче, і він найбільш поширеніший. І, можливо, ми ще точно не впевнені, але, можливо, він навіть більш небезпечний, ніж коронавірус. Так? І є певні проблеми, які ми назвали б зараз гіпотетичними. Так? Коронавірус може бути, може не бути, може прийде до нас, може не прийде. І ми маємо розуміти, що є деякі ситуації, в яких ми можемо зробити щось конкретне. Тоді ми маємо розробити собі план і цього притримуватись. А якщо ситуація, в якій від нас нічого не залежить, чи варто з цього приводу тривожитись, чи варто з цього приводу переживати, чи може приділити більше часу собі, своїм дітям, своїм близьким, роботі, відпочинку і тому іншому. Це точно буде більш корисно. Як можна себе захистити не тільки психологічно і емоційно, а й фізично безпосередньо? Я знаю, що Олена у нас активна журналістка, вона підготувалася. У вас була невелика дискусія ж до цієї програми стосовно певних медичних препаратів, масок, зокрема. Що ми зараз спостерігаємо? Ми усі говорять про коронавірус. Ми бачимо події, які відбуваються за кордоном, зокрема в Італії, зокрема в Китаї. І думаємо, що краще запастися про запас усім, що можна знайти в аптеках. Олена у нас підготувалася, і, власне, це те, що необхідно, на чому необхідно зробити акцент, тому що, наприклад, в Італії вже таку маску в аптеці не знайдеш. У нас є отакі маски. Зараз це рідкість для аптек, тому що,
виник якийсь такий дефіцит таких масок був. От, коли я прийшла за такою маскою, мені запропонували, ну, як варіант, ось таку. Це маска, виробник Україна, в неї термін придатності до 2024 року, виготовлена торік. І тут ще написано, що її можна прати в 3-відсотковому розчині миючого засобу не більше 50 разів. Я думала, що вона одноразова, чесно кажучи. Я додам, що просто коли до програми, власне, було обговорення, то реакція пані Олени була просто безцінною. Що таке досі виробляють? Да. Зараз ви поводите себе більш стриманіше, але поясніть, кажучи, в чому подив. Ну, чесно кажучи, останній раз я стикалася з маскою такого виробництва 10 років тому. 10 років тому, коли був вірус 2009-2010 грипа Каліфорнія H1N1, теж масок не було у цих, і нам не залишалось нічого іншого, якщо ти їх самим. І це останній раз, коли я бачила оцю маску взагалі. Чи є в них сенс? Чи можуть вони врятувати? Яка більше захистить? Чогось? Ці взагалі маски використовують, повинні взагалі в асептичних умовах, це в операційних, коли вже там все стерильно, знаємо, що в апріорі там немає ніяких збудників. То... І це ще і кількість слоїв повинна бути певною, так, але явно не два. Чи да, скільки, чи ну, скільки вона. Тобто це просто, знову ж таки, ефект психологічний Плачево. Більше буде, да, від оцих масок. Ця маска взагалі безтолкова? Толку ні, ну, це немає. Одноразова маска, в якій ходить весь світ, і в якій там про але яку написано, годин? Що їх вже нема в аптеках. Скільки годин вона може вона, бути корисною? Або, якщо вона ви відчуваєте, що вона зволожена, ви її змініть, або кожні 3-4 години. Тому що зазвичай буває так, що вранці вдягнув і до вечора носиш. Ні, не сушимо і вже її просто викидаємо в закрите відро, не торкаючись зовнішньої поверхні. А то подаруйте там, де вам продали. Добре, антисептики. Радять постійно мити руки і обробляти їх. Теж, як там. Є у нас немає можливості, да, або ж тільки обробкою рук. Щоб обов'язково звертати увагу, щоб антисептичний засіб містив спирт. Спиртовмісні засоби повинні використовуватись для профілактики, в тому числі коронавірус. І не тільки цієї інфекції. Грипу, ГРВІ, всіх інших інфекційних захворювань. Просто читайте склад. Склад, що ви купуєте. Якщо там не зазначено, то краще не купувати, тому що навіть пишуть, настійка ромашки там чи інші засоби, це не підходить. Обов'язково повинен засіб містити спиртовий розчин. Окей, добре, буду пані Галина, скажіть, будь ласка, чи є інформація стосовно забезпечення міста засобами захисту. Особистого захисту? Так. Тобто ці маски, дезінфікуючі гелі і так далі. Чи є ймовірність того, що там, якщо, не дай Бог, так станеться, що коронавірус буде зафіксований у Кіровграді, просто за добу буде така ситуація, як в Італії, коли просто в аптеках більше просто нічого немає? У мене така інформація, на жаль, відсутня. Я тільки знаю, що із нарад, як забезпечені наші заклади охорони здоров'я. Стосовно аптечної мережі, хочу звернути увагу нашого населення, що не потрібно таку паніку впадати і всім носити ці одноразові маски. Якщо людина здорова, то її не треба використовувати, просто це буде як психологічний вже момент. От вдягла і думаю, що я захищена від усіх інфекційних захворювань одразу. Це невірне таке бачення. Хочу просто звернутися до людей, які мають симптоми, чи то ж теж нежить, кашель, симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції, грипу. Просто не відвідуйте ті місця масового перебування людей, щоб забезпечити не так, що я хворію, давайте ще зі мною всі захворіють, які будуть їхати в тому ж маршрутному таксі чи іншому транспорті, чи також знаходитися в банківській установі, в якомусь організованому колективі. Краще зразу викликайте сімейного лікаря і залишайтеся вдома. От основне правило – залишайтеся вдома захворі, хворі. Вдома. А здорові, будь ласка, не треба. Як була така паніка, пам'ятаю, ще 9-й, коли пандемічний цей грип H1N1, всі ми носили ці маски, і на дворі, навіть коли
трьох метрах від нас нікого не було, ні здорових, ні живих людей, але ми все одно використовували. Ні здорових, ні живих. І теж ти один по вулиці. І зустрічаю зараз, навіть коли заходять, не по вулиці йдуть просто, не заходячи не в транспорт, не в якусь будівлю, де є повітря закритого приміщення, несе небезпеку, де скупчення людей. Йдуть по вулиці, просто вдягли маску, і ну, це невірно, не треба. Друзі, я б ще хотіла звернути увагу на ті навчання, які проводяться в Китаї. Ну, тобто, як їх проводять в Кіровограді, ми вже бачили, але те, як їх проводять у Китаї, викликає з одного боку трохи паніку, з іншого трохи сміх. От скажіть мені, будь ласка, як фахівці, воно так і має бути? Це доречно? Це виправдано? Чи це занадто? Так, сачок, ну, враховуючи кількість зареєстрованих випадків провінції Хубей, то це виправдані заходи. Якщо люди виходять, розуміючи, маючи симптоми, наражають на небезпеку інших, це, якщо не будуть вжиті такі заходи, то цей ланцюг ніколи не розірветься і будуть реєструватися нові-нові випадки. Нам потрібно так тренуватися? Ні, нам не потрібно. На сьогодні нам достатньо тих тренувань, які... Ми будемо сподіватися, що в наших людей... все ж таки спрацює здоровий глузд, і вони будуть виконувати ці рекомендації, які ми розповсюджуємо і з вашою допомогою, і самі розповсюджуємо. І нам не доведеться вживати тих заходів, які проводять китайські лікарі і китайські МВСники чи хто, ну, вони? Поліція. Поліція, так. У мене є питання. От коли ми дивимося на закордонних лікарів, медиків, дивимося на їхні маски, на захисні костюми, вони якось викликають довіру. Ну, принаймні, спокій вони викликають. Коли ми дивимося на наших медиків в костюмах, там, з респіраторами, от, воно викликає якийсь сумнів. Тому що ще навіть пам'ятаю фотографію нашого міністра Скалецької, коли вона в скафандрі, а поряд стоять лікарі просто в масках. От, і в мене, чесно кажучи, є така підозра, що десь хтось нас дурить. В плані того, що у нас, в принципі, люди можуть спати спокійно і не лякатися ну, якихось таких ситуацій. Чому так відрізняються форми захисту за кордоном і наші? В чому нюанс ось такої недовіри? Мені здається, це досить глобальне питання, яке може має корені. Чи сприяють цьому умовні навчання? Умовні, ну, тобто, коли навчання. Ми бачимо, що китайці сачком на голову, коли ми бачимо, що в Кіровограді також вже якийсь двіж пішов, коли ми бачимо міністерку охорони здоров'я в скафандрі, ну, з одного боку, ми розуміємо, що вони щось роблять, це окей. З іншого боку, ну, це справді лякає. То як, де ось ця золота середина, скажімо так? Ну, мені здається, що золота середина повинна бути всередині в кожного. Тому що, ну, ми бачимо кожного дня щось по телевізору, що відбувається в Китаї чи в Австралії, чи десь щось, ну, незрозуміле, складне, лякаюче і таке інше. Щодо цього ролику з Китаю, мені не зрозуміло, чи це взагалі не розіграш якийсь, чи це справжнє навчання. Це справжнє, так. Ага, добре. Я не знаю, насправді є дуже багато питань, на які пересічна людина не може собі однозначно відповісти. Чи довіряти одному відео, чи іншому, чи довіряти міністерству, чи ні. Ми маємо розуміти, що в першу чергу ми відповідаємо за себе і за своїх близьких. Ми маємо також розуміти, що якщо ми робимо якісь неадекватні речі, якщо ми впадаємо в паніку, якщо ми скуповуємо все в аптеках, це точно не принесе користі нікому. Ми маємо відповідати і робити те, що від нас залежить ось сьогодні, зараз. Знаєте? Апелюємо до здорового глузду, зрозуміло. І хотіла б долучити до відповіді фахівців, тому що, я так розумію, що питання все-таки здебільшого було до вас. Так. Скафандр на міністерстві. Чи справді це необхідно? І чи потрібен скафандр на наших лікарях, а не тільки маски, в разі чого? Є відповідні документи, підписані якраз нашою міністеркою, згідно яких є перелік відповідних речей для захисту індивідуального. І саме ці речі були використані в тих роликах, які ви
показували. На мій погляд, той скафандр не повинен був. Добре, в мене ще є запитання. Можна теж? Чесно кажучи, вже потрібно переходити. Я про респіратор хочу запитатися. Давайте про респіратор, а далі вже. Я спілкувалася з однією жінкою, вона доволі відома, активістка в Кропивницькому. От, і в неї є сумніви з приводу респіраторів, які придбали для наших медиків. Тобто вона пояснює, вона називала якісь цифри, як вони там правильно нумеруються, ці респіратори, я не спец. Угу. Вона називала цифри і сказала, що ці респіратори купувалися в будівельному магазині, і вони придатні для будівельних робіт, але аж ніяк не для медиків. Тобто не для захисту медиків. Не знаю, куди вони купувалися, але принаймні вона якось звучала, що це саме в медичній галузі. Ще раз хочу повторити. Ті захисні респіратори, які... Ну, у нас теж, от я бачу, весь час показуєте ролик про заняття в першій лікарні, ну, в міській лікарні, ага, центральній. Нашого ролику тут немає. Ось. І ще раз хочу сказати, що є певний перелік засобів захисту, які потрібно мати в лікувальних закладах, які будуть надавати медичну допомогу. І там саме прописана форма цього респіратора, його назва FP3 або FP2. Або цей респіратор, або цей. І лікарня вже тоді шукає або ті, або ті. У нас FP3. Це ті респіратори, які рекомендовані саме Міністерством охорони здоров'я, а не службою, будівельною службою для роботи в умовах з коронавірусом. Ну, якщо мене не зраджує візуальна пам'ять, то принаймні в центральній лікарні я бачила там якийсь 103 надпис. Був на... Ну, я так не можу вам сказати, але я знаю, що... Марку не наносять, ага, на респіратор. Ну, окей, добре. Якщо дозволите, можна я трошки втручусь? Так, бо, звичайно, на мій погляд, ось такі питання якраз дуже сприяють паніці. Розумієте, якась людина щось сказала, на яких... Жодних конкретних... Волонтер. Так, жодних активіст, конкретних цифр, жодного респіратору. Розумієте, насправді ЗМІ вносять дуже великий внесок в цю масову паніку. І ЗМІ, на мій погляд, також повинні нести певну відповідальність за те, які що? Настрої вони поширюють в суспільстві. І треба дуже чутливо ставитись до тієї інформації, які надають журналісти, і до тих питань, які вони ставлять. Тому що... Насправді, пересічна людина не сприйматиме це питання як щось, знаєте, абстрактне. Вона сприйматиме це як реальну загрозу. Справжні респіратори ні від чого не захищають. І вже подальша відповідь інколи може бути респіратор нецікава. Респіратор купили в будівельному цьому, і все. Так. І тепер хотіла... нас обманюють, нас з усіх сторін обманюють, і все, вірити нікому не можна. Я б хотіла відповісти, тоді необхідно інформувати населення. Це те, що ми говорили про комунікацію. Чому не зібрати усіх разом, і журналістів, і не сказати, з респіраторами там все ок, вони чітко там так-то пронумеровані, підходять для всього. У нас є така кількість дітей, вони приїхали звідти, і зараз такі дії до них застосовуються. Тобто ось цей нюанс з інформуванням, звідси і з'являються додумування і запитання, часом незручні, часом, можливо, без якихось конкретних там джерел оголошених від журналістів. Я розумію, про що ви говорите стосовно паніки, але з іншого боку, те, що ми зараз тут з вами обговорюємо, для когось так, типу, ну все, можна, а якщо ще проілюструвати китайським відео, то тоді вже точно. Стосовно, скажімо так, тверезого сприйняття інформації і всього, що відбувається навколо, комунікації, і про інформованості і усе інше, пропоную зараз поговорити. Нашу наступну таку частину програми ми умовно назвали «Новосанжарський синдром». До речі, авторка цього терміну у нас в студії. Олено, дякую тобі. Я нагадаю таку передісторію. 20 лютого, ми всі добре пам'ятаємо, у Нових Санжарах сталися сутички між поліцією та місцевими мешканцями, які виступали проти прийому людей з Уханя. У момент заїзду автобусів з евакуйованими на територію медзакладу, з боку натовпу летіло каміння і лунали вигуки з погрозами спалити санаторій. Це я до того, що ми сподіваємося на
адекватне ставлення, на порозуміння. Але коли справа доходить до того, що ми забираємо своїх, евакуюємо, власне, то ми бачимо ось такі прояви. Знову ж таки, саму ситуацію можна аналізувати по-різному, але тут і до вас, як до психолога, буде цікава думка, чому люди реагують так, не все ж пояснюється виключно панікою. Але спочатку наведу наше опитування, яке робив телеканал «Вітер» одразу після цих подій у Санжарах. Власне, що кіровоградці думають про це? Стидно, що у нас в Україні наскільки дикі люди. Ти все скидають на нас, так що треба іноді і так поступати. В них теж є сім'ї, правильно, і вони ж теж не хочуть привезти щось звідти. Здивована, що люди такі. Я, звісно, засуджую цих людей. На мою думку, це глупость. На мою думку, глупость. На тих місцях людей могли бути ті, що робили страйк. Не знали повністю інформації. Як ті люди, що вони там мають, віруси чи не заражені. Це такий позор, що навіть соромно про це говорити. Отож, що стало причиною? Тобто це паніка або це, знову ж таки, нюанс відсутності комунікації? Людей налякали, вони там розгубилися. І чи лише журналісти в цьому винні? Тут це питання до всіх, хто вважає необхідним озвучити, долучайтеся. В Кропивницький повернулося дві групи дітей з Італії. Перша група повернулася 19-го числа, були в Римі, коли ще, в принципі, активних там якихось от коронавірусних історій не було. Друга група повернулася вже коли, і вона якраз була в Венеції, якщо я не помиляюся, коли якраз оцей хлопчик, що у нас був, підозра, лежить у нас, да, в центральній міській лікарні. Друга група, взагалі, батьки. Третя, да? Батьки дуже збуджені з цього питання, говорять, що як це так, дітей закрили вдома і їх не випускають, а вони хочуть показати свої здобуті медалі на змаганнях. А вони знаходяться на індивідуальному навчанні. Так, вони знаходяться зараз на індивідуальному навчанні. Mm-hmm. Ось я вам хочу сказати, ось така є інформація, що діти, які повернулися з Італії, це є 31-ша, 1, 2, це є 7 шкіл. Тому що, як зараз його назву, це у нас будуть знову нові Санжари і вже говорять про булінг таких дітей. От, у нас інформацію, знову ж таки, це все отак приховується, це все замовчується і так далі. На місці, наприклад, там очільниці управління освіти чи очільниці управління охорони здоров'я міської ради, потрібно, це, як говорила Дарина, потрібно було зібрати брифінг для журналістів і сказати: друзі, до нас повернулися там групи дітей з таких-то, таких-то регіонів, такий-то, в такий-то період. Діти всі здорові, але так, щоб це все уникнути якихось розмов, підозр і так далі, вони зараз перебувають на індивідуальному навчанні, вони не ходять в маси, ми за ними стежимо, і в нас немає ніяких там проблем. Ось. І жодних питань би не було. Тоді а у нас було великими літерами. Ми перестраховуємося. Все, окей. Зараз ми маємо купу дзвінків, купу повідомлень, що ви пишете, що ви наганяєте паніку. Стоп, це не паніка, це інформування. Тому що, наприклад, я сьогодні їду в автобусі на роботу, і я не знаю, хто сидить поряд зі мною. Я не знаю, в мене імунітет може бути понижений в цей час. В мене можуть бути ще якісь ризики, на мене десь там чихнули, кашлянули і так далі. А ця дитина може бути інфікована, чи людина, чи батьки і так далі. Тобто нас, знову ж таки, інформаційно обмежили, і ми знову повторюємо, і ми наступаємо знову ж на ті самі граблі. Дозвольте до вас коротке запитання. Так? Якщо відкинути проблему коронавірусу, як ви їдете в маршрутці? Чи за грип я так само реагую. Так, за все інше. За грип, за туберкульоз, за все я так само реагую. Чим ситуація зараз змінилася? Не змінилася, але я хочу інформації. Тому що коли мова йде про грип, нас говорять, що за останній тиждень у нас постійно йдуть зведення, там померло двоє людей, там, чи ще щось. Це проблема, це серйозна проблема. Коли мова йде про епідемію туберкульозу в Україні, я знаю, я готова. Але тут нам замовчують, тому що є інформація зі світу глобальна, коли йде постійний такий тиск з усіх каналів і так далі. А на місці те, що ми маємо, у нас знову отак все замовчується. Так. Якщо чому? Вам вчора сказали, кожен день повідомляється в засобах масової інформації, вам надається інформація. Станом на 10-ту годину ранку в Україні немає жодного випадку коронавірусної інфекції.
своя... Це не інформація? Це інформація, але своя сорочка ближче до тіла, і ми б хотіли знати ситуацію саме по Кропивницькому. І коли є саме отака картина з дітьми... Я з вами згодна. Коли діти приїхали, згодна з вами абсолютно, повинен бути... повинна була зібрати журналістів, повідомити про те, що є діти. Ці діти повинні, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, бути самоізольовані. Є таке, вже навіть таке висловлювання, тобто самоізоляція. Тобто, якщо ти знаєш, що ти... Ну, або був десь в контакті, або в тебе якісь прояви ГРВІ, або ще щось, ти повинен бути самоізольований. І саме на свідомість кожного це розраховано. Ось, окрім того, що ти повинен мити руки, носити маску, або не відвідувати, або ще щось там, є ще такі, ввели такий новий термін, як самоізоляція. І ці діти знаходяться зараз в самоізоляції. І з ними проводиться дистанційне навчання, щоб діти не пропускали таке. Безумовно, я з вами згодна, це нічого страшного в цьому немає. Ні, от ключове, що я хотіла від вас, пані Олено, почути. Стосовно ситуації із дітьми, особливо і безпосередньо з дитиною, якою була підозрена коронавірус, розібралися, дякуємо. До речі, дякую, що ви нам це тут повідомили. А якби цього ефіру не було, чи було б якесь офіційне зібрання? Я точно знаю, що сьогодні готується до ефіру Макарук Оксана Олександрівна. Я думаю, що вам повідомлять. Вона вам цю інформацію повідомить дещо пізніше. Ви вважаєте? Я просто... тільки з наради, тому я вам найсвіжішу інформацію. Ми дуже вдячні за це. Це комунікація між владою і журналістами, між владою і населенням. Ви вважаєте, вона на нормальному, на хорошому рівні проводиться? Цього достатньо? Коли мені, наприклад, як фахівцю, який організовує госпітальну базу, переміщення осіб і взагалі роботу в умовах надзвичайної ситуації, дзвонять журналісти і розповідають, що у вас такий є такий випадок, то я думаю, що тут не все гаразд. Тобто комунікація повинна бути зовсім іншою. І ось ми можемо повернутися до цього самого новосанжарського синдрому. Коли в нас буде відбуватися булінг дітей, там батьків незрозумілі якісь речі. Ці діти ще прийдуть в школу. От. А до речі, сім шкіл, стільки сім шкіл. Як уникнути ситуації з булінгом? Можливо, якось підготувати самих дітей? Ви маєте на увазі дітей, які можуть ймовірно підлягати булінгу? Також можливо, але розумієте, я зараз вам в двох реченнях не відповім, як уникнути булінгу, бо це складна проблема, з якою стикаються в усьому світі. На щастя, в останні роки в Україні цю проблему підіймають. Але на мій погляд, це ми не повинні говорити, як запобігти булінгу у зв'язку з коронавірусом. Ми повинні говорити про те, як взагалі запобігти булінгу з будь-якими проблемами. І це повинна бути системна робота, яка проводиться як зі школярами, так само з вчителями, так само з батьками. Бо інколи булінгу піддають не лише учні, а й дорослі люди. На жаль. От. Нічого специфічного, мені здається, щодо коронавірусу в протидії булінгу не має бути. Бо потрібно говорити про те, що булінг взагалі повинен бути викорінений з системи освіти в будь-якому вияві, з будь-яких причин. Неважливо, чи це якісь вірусні захворювання, чи це якісь обмеження в дієздатності, чи ще в чому. Чи просто настрій такий. Та. Пані Галина, але я знаю, що ви проводите роботу із дітьми, із школами, розказуєте, що робити саме у контексті коронавірусу і інших, власне, інфекційних захворювань. Так, на нашу службу в тому числі була покладена функція щодо проведення просвітницької роботи серед організованих колективів, учнів, батьків, дітей, підприємств, установ, організацій стосовно шляхів розповсюдження, як себе оберегтися, які основні вимоги потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, також до підприємств громадського харчування ті ж самі правила, які постійно повинні були дотримуватися. Це
розмежування готової сировини та сирої, різні дошки, різні все ці температурні режими, і це все буде перевірятися, і, звісно, розповсюдження цих інформаційних листівок. Також, щоб ці ж батьківські збори будемо намагатися максимально провести інформаційну кампанію. Вона вже проводиться. Ми почали, по-перше, з навчання наших фахівців від 31 грудня, коли це в Хубеї почалося. Перші випадки були коронавірусу. А також паралельно з коронавірусною інфекцією також будемо звертати увагу також і на інші грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Але ви от з одного боку говорите про батьківські збори, а з іншого, що збиратися не варто. У місцях великого скупчення людей і взагалі зайвого разу краще не. То краще обмежити контакти? У нас є такі організовані колективи, де призупинений навчально-виховний процес. Звісно, там, де обмежувальні протиепідемічні заходи введені, то, звісно, ніхто ніяких не буде збирати масово. Якщо це покласово буде, достатньо буде так навіть провести в вигляді диктантів, розповсюдити ці пам'ятки і навчити діток, а потім вони також принесуть додому ці листівки, батьки будуть інформовані і знати, як себе поводити. Також будемо і почали вже співпрацювати з туристичними агентствами, особи, які планують свої подорожі, або також особи, які повернулися. Ці туристичні агентства знають цих осіб, і вони можуть попередити про дії тих людей, як, куди їм звернутися, як себе поводити, проводити термометрію, звернутися до сімейного лікаря. Це немало важливо, тому що це ці попереджувальні заходи, щоб як Кропивницький спав спокійно, і не тільки Кропивницький. Протиепідемічні заходи при грипі і при коронавірусі, вони нічим не відрізняються. Ну, ви почитаєте, і ви зрозумієте, що одне й те саме. Мийте руки, носіть маски. Захворів сиди вдома, тобто нічого нового. Зовсім нічого нового. Але стосовно комунікації, так, десь ми програли, десь щось не так, але враховуючи те, що я вже другий тиждень на різних телеефірах, тобто, і мені вже дзвонила навіть моя свекров із Полтавської області, каже, я тебе бачила по телебаченню, тобто я так розумію, що дивляться, і я те, що я можу робити в цьому сенсі, я роблю. Тому давайте робити це разом, і в нас все вийде, все буде добре. Дякуємо вам за це, будемо завершувати. В цілому дякую гостям за інтенсивну розмову, за цікаву з усіх боків, за те, що знайшли час. І дякую глядачам за увагу. Бережіть себе від паніки, будьте здорові. Це було ток-шоу «Просто, непросто». Мене звуть Дарина Романська, і побачимося рівно за тиждень.